Кореспонденти Суспільного перевірили стан миколаївського електротранспорту. У Заводському районі сталася пожежа. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Кореспонденти Суспільного Валентина Гурова та Ігор Чорний дізнавалися, як у тролейбусному депо готують громадський транспорт до 12-годинного робочого дня. Щоденно на маршрути у Миколаєві виходять 42 тролейбуси та 41 трамвай. Щоденний огляд трамвая, тролейбуса включає в себе огляд зовнішнього вигляду транспортного засобу, наявність і робота поворотних і систем сигналізації світлової системи, гальмівної системи, мастило всіх вузлів і агрегатів і перевірка всієї електроніки. Відповідно, перевірка щиток на двигунах, тобто можливий мінімум, який визначений чинним законодавством. Прибирання в салонах громадського електротранспорту роблять щоночі та щотижня миють транспорт. В уборку подвіжної застави. У прибиранні рухомого складу входить і з зовнішнього боку транспортного засобу, з внутрішньої сторони, зсередини салону, тобто підмітання, миття вікон, усунення всього, що наші улюблені пасажири зробили за цей час, тобто маркером хто щось намалював, хто ще щось поцарапав, хто порізав сидіння. Василь Мартинюк водієм тролейбусу працює з 1984 року. Каже, пасажири часто залишають по собі сміття. Багато є толкових водіїв, що навіть на обіді буває, у нас жінський колектив замітають, хоча не повинні цього робити, але фантики збирають. Ну, проблема ще заключається, мабуть, і у пасажирі. Оставляють мусор, сміття після себе. Тому буває за 12 годин роботи, ми працюємо по 12 часов, лишається сміття. Миколаївець Григорій Івченко каже, часто користується електротранспортом. Нормально, чисті, приємно їхати. Двері в трамваях дуже великі щілини, ось буквально сидиш, дме, неможливо. Марія Стеблич каже, міський електротранспорт у нормальному стані. Хоч би так було, як є, щоб ні. Хоч би так було, як є, щоб не гірше. Вже ми згодні на все, тільки щоб не гірше було. Від людей? Від кого ж залежить? Звичайно, від людей. Люди різні бувають, і начальники, і люди. Всі ми беремо участь у цій справі. Причиною нашого візиту до тролейбусного депо стали повідомлення городян про неналежний стан рухомого складу та інформація миколаївців про трамвай, який загорівся на ходу. В'ячеслав Кащенюк спростовує інформацію. Такого факту ми не виявили, тому що навіть трамвай на фотографії не миколаївський. Таких трамваїв у Миколаєві немає, тому що номер розташований на дверях. У нас трамваї з такими номерами відсутні. Минулого тижня у одного з вагонів відпало колесо. Головний інженер Миколаїв електротрансу В'ячеслав Кащенюк каже, зроблять все необхідно, аби ситуація не повторилась. Ми зараз замовили дефектацію всіх осей трамваю. Проведемо, виявимо, де є ще такі мікротріщини і усунемо, звичайно. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 14 січня о 15:30 на вулиці Індустріального у Заводському районі міста Миколаєва у відділенні буксира судноремонтного підприємства виникла пожежа. За попередніми даними, пожежу спричинило порушення правил пожежної безпеки при проведенні газозварювальних робіт. О 17 годині пожежу повністю ліквідовано на площі 15 квадратних метрів. Всього залучено 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу. За словами речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області Іляни Пацюк, на підприємстві скорочена та не функціонує об'єктова пожежна частина, завдяки якій пожежу на початковій стадії можна ліквідувати в найкоротші терміни. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь.